Для мене син був як програміст, який виконував більш як штабну роботу. Сказали потім його побратими, що він виконував обов'язки як кулеметник. Правду про справжню роботу сина, що він морпіг, жінка дізналася вже після того, як той потрапив в полон. Руслан, коли почалося повномасштабне вторгнення, був у Маріуполі. Мені було досить побачити в телефоні, що він виходив в інтернет, що він, значить, є там на місці, він живий. Мог прислати тільки смайлик чи поставити плюсик. І я вже була рада і довольна, що дитина жива. Та на початку квітня зв'язок обірвався. Тоді Руслан був на комбінаті Ілліча. Я зустрічалась з побратимом, вони були разом. То він мені розказав, що якраз коли втратився зв'язок 9 числа з сином, що вже було таке розпорядження, щоб вони мали на прорив іти. З таких от маленьких повідомлень, з таких от пазликів маленьких я збираю зараз сповіщення, хто що чув чи бачив мого сина. Пізніше жінка впізнала сина по одному з фото військовополонених в російських пабліках. Те, що він в неволі на території Рефії, потім підтвердив і Червоний Хрест. Але жодної звістки від сина не було усі 4,5 місяці. Аж поки напередодні його дня народження жінка не отримала листа. Його почерк, його слова, його слова підтримки, любові до мене, до всіх близьких, до бабусі. Він мріє відбудовувати свою країну, що буде мирне життя на нашій землі. Стоїть дата 30 травня. А прийшов тільки лист до мене через 3 місяці. Та отримати листа з полону – це швидше рідкість для усіх родичів військовополонених. Ці жінки із Маріуполя. Вони дружини захисників міста, які до останнього тримали оборону на Азовсталі і в травні вийшли з заводу. Вони з одного ада попали одразу в другий. В кожної з них своя історія. Отримала ще письмо від нього. Датіроване письмо було 20 грудня. Отримала його 2 тижні тому. Мой муж оказался в РФ, в России не выполняет Женевские конвенции. Они его признали в июне пленным. Звонка не было ни одного до сих пор. Я узнала 18 мая по соцсетям, по фотографии узнала, что он не вышел с Азовстали. Больше ничего не было. Был даже в июне один звонок. Сказал, что их морят голодом. Ну, а так они держатся. Пізніше Лариса дізналася, що її чоловік був у колонії в Оленівці саме тоді, коли Росія там влаштувала теракт. І за її словами, у той барак спеціально напередодні росіяни відбирали військовополонених. Була зв'язь у жіни товариша, з яким він рядом, що вони не попали в це кількість 193 чоловіка, які вивозили в сусідній барак. Вони не розуміли, для чого їх туди вивозять. У них було 3 варіанти. Либо обмін, це найкращий був варіант, либо допрос, либо в РФ. Ну, оказалось, що це був цей барак 29-го Єленівка. Це ж не плен. Це медленне уничтожение. Якнайшвидше звільнити їхніх близьких із полону. І з таким закликом родичі військовополонених напередодні провели акції в Одесі. Ми не проти продажі нашого зерна. Це повинно відбуватися. Так, другого варіанту немає. Ми хочемо, щоб були поставлені чіткі умови. Таку ж акцію рідні оборонців Маріуполя планують провести і в Києві. Усі вони, як і в перші місяці війни, щодня чекають хоч якоїсь звістки з полону від коханих та синів. Хоча б одне слово – живий чи просто плюсик. І мріють якнайшвидше обійняти їх. Знаю, що цей лист був написаний його рукою. Обнімала цей листок. Я не могла відпустити той листок від свого серця. Отак тримала і лягала спати, обнімаючи, як обнімаючи свою дитину. Я хочу дочекатися, щоб він скоро його побачити. Анна Каменєва, Василь Дендін, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.